Хвала Єсусу Христу! Сердечно вітаю вас, поважані сестри і брати, на нашій духовній зустрічі «Голос душі» під опікою слуги Божого Едварда Войніловича. І цей місяць червень ми присвячаємо менавіта вшануванню його, бо 11 червня відбулася 20-та годовина, як ми перевезли його останки тіла з Бидгощі, Польща, в Мінськ. І так само ми означаємо цей величний день, бо і його 16 червня день його відходу до Господа. І нехай же цей Божий дар, який нам Всевишній дарує про цю особу, розцвітає віра. Бо Едвард Войнілович становиться прикладом для многих поколінь. Тому сьогодні хочу звернутися до всіх вас такими призивами до Едварда Войніловича і свого роду такі ламентації, як раніше співали, де і тепер співають деламентаціоне, секундум, Єремія Профете або інші. А тут ми просимо ласки Божої, про заступництва слуги Божого, розважаючи над цими добротами духовними. Едвард, Господь вибрав тебе своїм слугою, вибравши твою вірність і послухняність Христовому костюлу, який тебе дає нам у приклад до наслідування. Але ми ще до сьогодні вагаємося прийняти твій християнський приклад, своє особисте життя. Ти вже стільки часу знаходишся серед нас, а ми так мало відаємо про твою героїчну терпливість і вірність Богу. Подобно Йову, тому ми не полымнеем, запаленные твоим святым прикладом. Пробачь, Едварде, нашу духовную стомленность и боязливую соромливость перед светом. Соромимся Бога, веры. Ты достойно пройшов земную дорогу живой верой и любовью Бога и ближніх, різних віровизнань, у яких завсюди бачив брата і сестру. А ми навіть в своїм домі, серед свояков і родних, відчуваємо великий недохоп любові і поваги. Натхни нас духом Твоєї віри, щоб ми зрозуміли глибинні послухняності Богу і духовної радості їх виконання. Пробач, Едварде, бо віру ми маємо, але випроси нам у Бога оживлення доброї волі нам, яка так потрібна в теперішній час для смілої її реалізації доброї волі. Ти став світлом для всіх, якої полимніло і не згасло навіть в тяжких випробуваннях, бо так хотів Бог. Реком гучало в твоїм серці повним віддання волі Божої. Це є слово. А пошні написані тобою слови гучать. Початок всьому Господь Бог і закінченням Марія. А ми в щоденних нараканнях не почули, не чуємо голосу свого сумління, бо наракаємо всім незадоволені, щоб Божа милосердність освячала наше життя. А ми змогли зробити якмога більш добрих учинків на хвалу Божою і добра ближніх. Тому пробач, Едварде, допоможи і нам сміло відкритися на голос Божий, щоб почути своє сумління. Відкритися на голос Божий і почути своє сумління, як почув Едвард. Ти заслужив не тільки вічну нагороду на небі,
але й светлую памяць у стагоддзях на зямлі. Пра гэта сведчыць усё тагачаснае пакаленне, як і цяпер суайчыннікі, вдзячныя людзі і народы Беларусі, Расіі, Украіны, Польшчы, Літвы, якія памятаюць пра цябе. А мы, якія так блізка цябе, каля табою пабудаванага чырвонага касцёла, каля тваёй пахавальні саркафаг, штодзённа бачым цябе, праходзім міма цябе, бегучы на працу і да сваіх абавязкаў, але на превялікі жаль так мала бярэм прыклад тваёй хрысціянскай адвагі і нясломнасцю веры. Прабач, Эдвард, абудзі ў нашых сэрцах жаль, каб мы давяралі Богу так, як ты гэта выконваў з Божай дапамогай. Ты па праву заслужыў, каб адысці на спачын да свайго 500-гадовага роду продкаў вайнілаў. І так сталася. Эксгумацыяй мы прыйшлі да цябе і парушылі твой спакой. Мы пайшлі за тваім целам, але не пайшлі за прыкладам твайго духу. Сведчання веры, непарушнай веры, сталай веры перад светам. У тваім запавеце мы адчулі вялікую тугу па айчыне продкаў. З ойчыстай землі вигнаны, мусялым дептаць цудзе лан. Вигнаны з айчыстай зямлі, мусіў абхажваць чужыя палі. Як жа нашаму пакаленню не хапае такой пашаны да бацькоўскай зямлі, якую меў ты, Эдвардзе, да гэтай зямлі, якая з'яўляецца калыскаю для нас і нашых дзяцей, якая нас корміць. З-за неразумення сыноўскага абавязку цаніць айчыну, як зрэнку вока. Эдвардзе, няўжо збываецца тваё прароцтва, што і многім з нашага народа прыходзіцца таптаць, абхажваць чужыя палі. Прабач, Эдвардзе, абудзі в нас дух любові Бога і бацькаўшчыны. Ты даручыў міласэрнаму Богу лёсы сваіх памерлых дзяцей, як і перепрашальную ахвяру пабудаваў на хвалу Божую велічны касцёл са словамі: «Няхай людзі розных веравызнанняў на зямлі, кожны ў сваёй святыні славяць адзінага Бога на небе». Ты да канца свайго жыцця апекаваўся дзецьмі-сіротамі, як і сваім, а мы не ў змозе па-хрысціянску заапекавацца нават сваім кроўнымі дзецьмі і внукамі, давесці іх да Бога, да веры, да касцёла і царквы. Эдвардзе, навучы нас па-сапраўднаму, па-хрысціянску любіць дзяцей, всіх сваіх дзяцей в святле Божай міласэрнасці, пра што сведчаць твае словы пра дачку Алену. Мы вучылі яе, як трэба жыць, а яна, Алена, навучыла нас, як трэба паміраць. Прабач, Эдвардзе, і дапамажы бацькам зразумець важнасць хрысціянскага выхавання дзяцей, будучыні нашай бацькаўшчыны. Мы былі перакананы, што твоё вяртанне на бацькаўшчыну і твой прыклад веры будзе сталым святам духоўнага адраджэння і радаснага служэння Богу.
Бог, напевно, так хотів. Бог, напевно, так і хоче. Молим Бога, щоб тепер лямант наш перетворився в радість. Ми чуємо твій сумний голос, Едварде. Ви перевезли і в пашані тримаєте моє тіло, а духа моєго не приймаєте, і своє душі не освячаєте моїм прикладом в храмах Білорусі. Тоді для чого все це ви робили? Де ваша віра? І високородне християнське життя на взор моєго. Чому не черпаєте молитвою з моці моєго прикладу повного довіру Богу? Долучайте до молитви смелые вчинки милосердности. Вчите этому дітей ваших, і Господь допоможе. Тільки тоді плач ваш перетвориться в радость. Пробач, Едварде. Каємося, розуміємо, підтримай нас своїм заступництвом перед Богом. Сьогодні, в 10-ту годовину Твоєї слави і вшанування, як слугу Божого, признаного Вселенським повсюдним Костьолом, не маючи можливості докранутися до Твоєї вопратки, саркофага, молитвою і вірою сягаєм неба. Заступися за нас, Едварде. Ти не одійшов від нас, але ми на протягу цих десятигоддів не поспішали за Тобою, за Твоїм прикладом повного довіру Богу. Забилися, що на першому місці Бог і Його святая воля, а все інше буде вам дадено. І ти не помилився, повністю довірившись Отцу Небесному і Богородиці. Ми про Тебе мало або нічого не чуємо в наших святинях і на катехезах. Едварде, ми вже постаріли годами, постаріли в розумінні, а наші діти повзрослели годами. А хто ж оживить нашу віру своїм прикладом, як не ти, який витривав, дякуючи довіру Богу? Ти пройшов праз многі тяжкості льосу на життєвій дорозі, по якій тепер ми йдемо, і нам необхідна Твоя допомога. Подай руку, підтримай на духу, і пробач нам, Едварде, пробач нашу обияковость. Мы отчуваем, что ще не полностью вознагородили справедливость Божию нашими покутами, постом и добрыми вчинками. Як жихари Нініві, нінівітяни на голос Йони покаялися. На превеликий жаль, і нам есть у чим каяться. За себе, за дітей, за народ. Братов і сестер, молим Твоего, Едварде, заступництва перед Богом. Допоможи нам отримати так пожадане пробачення, щоб перемагати злога, який кусить і манить нас. Выпроси нашим семьям и всему народу оживление веры, чтобы наш плач и лямон переменился в духовную радость, чтобы вера сдушана и схована под покровом боязни и несмелости зацвела суцветием
добрих і смілих учинків, любові Бога і ближнього. Заступися за народ свой, за твоїх братов і сестер, допоможи нам вернуться до Бога, дякуючи Його айцовській милосердності, бо тільки в їм наша надія і порятунок. Молимся. Отче Небесный, в славной особе Божьего слуги Эдварда Ты открываешь нам величие христианского духу, любові і служення Богу і ближнім, що виявлялося в Його заклику, повним покори, так хотів Бог. Черпаючи силу молитви і сакраментах, Він зоставався вірним мужем і батьком сім'ї, державним діячем і будівником святиняв. Живая вера была его внутренним святлом, походнею добрині і справедливості до людей різних віровизнань, у яких завжди бачив брата і сестру, а дітям-сиротам був айцом і опікуном. Добрий Боже, дай і мені зрозуміти своє земное і християнське покликання. Открий серце моє на Твою святую волю, бо тільки тоді я змогу зробити більш доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнського народу і всього чоловічства. Об'яви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Эдварда і вислухай просьбу мою о ласках чуду, оздоровлення, навертання, спокою в серці, сім'ї, народі, якою взношу до Тебе з надією, що в хуткім часі Він буде включений у лік Твоїх святих. Амин. Примите Божие благословление. Благословление Бога Всемогутнього, Отця і Сина, і Духа Святого, нехай сидя на вас, ваші сім'ї, і застанеться назавсьоди. Амен.